17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 500 метрів дороги лагодять на вулиці геологів, що в обласному центрі в районі речового ринку. Це один з способів, яким в місті хочуть вирішити проблему підтоплення речового ринку. Сьогодні ремонт на етапі вкладання вирівнюючого шару асфальтобетонного покриття. Керівник шляхового будівельного управління 56 Михайло Кулик каже, до серпня планують ремонт завершити. Що наразі зробили, а що планують, дізнавалась Анастасія Збродова. Ремонтують дорогу вихідні дні роботи ринку – у понеділок та четвер, а також після 17-ї години – у вівторок, середу та п'ятницю. Тому керівник Хмельницького шляхово-будівельного управління 56 каже, не можуть робити на повну потужність. Зараз вони вкладають вирівнюючий шар асфальту. Валерій Поліщук – сам будівельник, а на базарі допомагає дружині продавати. Розповідає, коли вода підтоплювала прилавок, він і інші продавці взуттєвого ряду брали віники та змітали воду ближче до каналізаційного люку. Я думаю, то проблеми не вирішило, тому що треба зробити лівневу каналізацію спочатку, а потім встелити вже асфальт, щоб було водовідведення, отак толком. Бо я сам будівельник, я вам розказую, як воно робиться. А то, що постелили асфальт, то ми завтра будуть, через тиждень будуть дощі, прийдіть, будь ласка, з відеокамерою і знімете, як ми будемо тут все це мести. Вирішило тільки те, що в нас були тут ями, нерівності різні, а зараз рівно. Але вода так і буде стояти, напевно, вона нікуди не піде. Сергій Назарук на базарі допомагає дружині. Каже, власноруч бетонував ділянку під їх торговою точкою. Тут ми забетонірували, а тут вийшло, що вони вибили нам бетон, і щебінь залишився, і все. І тепер невозможно за шпартою все ходити. Ось так нас роблять. Керівник будівельного управління Михайло Кулик розповідає, що проект ремонту цієї дороги забезпечує влаштування поперечних водозбірних лотків. Проте і вони не вирішать проблему з підтопленням. Було зроблено фрезерування асфальтобетонного полотна, а також вручну люди відбивали залишки бетонного покриття, залишки старого асфальту, там, де це не могла зробити техніка. Була замінена частково основа, там, де вели водопровід, неякусну основу ми замінили на щебінь. Я вам хочу зауважити, що якщо люди чекають від того, що ми покладемо новий асфальт і проблема підтоплення вона зникне, то це зовсім не так. Треба зауважити, що рівень дороги і рівень річки вони знаходяться на одному рівні. До того ж, тут, на мою думку, є великі проблеми з самою каналізаційною системою. На ремонт цієї дороги з міського бюджету взяли 1 200 000 гривень. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Ще одна, ще друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Відремонтували дорогу від провулку геологів до вулиці геологів. Далі розпочнуться роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, додає Василь Новачок. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Акція «Готуємо дітей до школи» відбувається на Хмельниччині. Проводять акцію вже 9-й рік поспіль. Про це розповідає заступник директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Мельник. Вона каже, що акція триватиме до 4 вересня. Ми проводимо акцію «Готуємо дітей до школи». Кожен район вибирає дітей з сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазвичай це багатодітні сім'ї або сім'ї, які з тих чи інших питань мають якісь проблеми чи в фінансовому стані, чи в основному це в фінансових станах. І ми допомагаємо таким сім'ям зібрати дітей до школи. Наталя Мельник додає, що тим, хто хоче допомогти зібратись до школи дітям, які беруть участь у акції, може приносити шкільне приладдя, одяг, взуття, книжки до Хмельницького центру на вулиці Львівське шосе 10/1.
Центр перманентної культури діє в селі Прислуч Полонського району. Екологічним господарством тут займається пермадизайнер Івана Білоус з родиною. Вирощують гриби трюфілі, горіхи пекани, спаржу, момордіку, дерева періоду динозаврів гінгхо, медоносами приваблюють комах та будують їм помешкання. А ще не спалюють листя і бадиля, не орють землю, не застосовують жодних хімікатів і збирають при цьому великі врожаї ягід, овочів та фруктів. Як це можливо, з'ясовувала наша кореспондентка. Іванна Білоус від весни до осені ходить босоніж, будує на деревах хатки для диких бджіл, під кущами влаштовує прихистки для земноводних. Вона прихильниця перманентної культури, в основі якої екологічне безпечне господарювання і захист біологічного різноманіття планети, на якій рослини, тварини, комахи та люди можуть уживатися в єдиному просторі і допомагати одне одному. Саме тому, каже Івана, в своїй садибі під деревами волоських горіхів вирощує гриби трюфелі – білі й чорні, які дають прибуток господарям і користь деревам. Ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Воно починає краще себе почувати. Вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, імунітет для нього підвищує для дерева. У ґрунт не вносять жодних хімічних препаратів. Землю не перекопують і не сапають, живлять органікою з компостних ям. Земля пухка робиться від того, якщо її менше копати. Якщо з руками туди підкладати лише органіку, земля робиться така, як творог, як масло. Треба виростити ґрунт, а рослини самі знають, як вирости. Компостні ями в господарстві повсюдно. Їх створюють за технологією теплих або розумних грядок, де в рівча кладуть різні органічні відходи, а обіч саджають городину чи ягоди. Іванна каже, в своїй садибі нічого не спалюють. Це дуже шкідливо спалювати картоплиння, зараз бадилиння, листя. Люди наші поки що не розуміють, яке золото знаходиться в них під ногами. Коли людям дається альтернатива, що от ви не спалите, а ви покладете от таку от грядочку, і воно вам принесе прибуток, тоді люди задумуються. Одна з засад пермакультури, щоб людина не виснажувалася від роботи. Перевагу прихильники такої культури віддають багаторічним рослинам і деревам, як от лаванда чи спаржа. На смак вони в сирому вигляді, як зелений горошок. Весною ми вже можемо запропонувати нашим хмельницьким споживачам ось таку якісну локально вирощену спаржу. Дерева вирощують здебільшого екзотичні, приміром, горіхи пекани, фісташки чи кінхо, листя й плоди якого використовують у фармацевтиці і добре за нього платять, каже Іванна. Наші діти і внуки не будуть робити ніякої важкої фізичної праці, просто зібрали листя, здали і отримали гарний дохід. Господарство білоусів на самозабезпеченні. Теплиці загальною площею приблизно 700 квадратних метрів опалюють вирощеною в господарстві енергетичною вербою та павлонією. Деревину до цього часу ми купували і завжди думаємо, якщо ми її купили, її звідкись вирізали, так, те дерево. І це абсолютно воно ятрило душ. У 17-му році Івана після навчання отримала диплом міжнародного зразка «Пермакультурний дизайнер». І тепер її запросили викладати основи пермакультури. До неї в Прислуч в червні приїздили перші слухачі, які жили в цій екохаті. Ми маємо подумати, чи є в цьому турбота про землю. Про землю як планета Земля. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Спеціальний автомобіль для людей з інвалідністю придбали для Красилівської об'єднаної територіальної громади за гроші з державного бюджету. Про це розповіла міська голова Красилівської ОТГ Ніла Островська. За її словами, автомобіль придбано у рамках державної програми стимулювання територіальних громад до створення служб перевезень людей з інвалідністю. Соціальне таксі оснащено автоматичним підйомником, кріпленням для візків, кондиціонером, обігрівачем, а також додатковими місцями для супроводжуючих осіб. Каже Ніла Островська. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбувається на Хмельницькому міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю «Республіка-2019» Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори і появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде Республіка в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно, наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд Хмельницький, який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей. У нас гурти з
Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди. І буде одна окрема сцена для молодих гуртів. Відомі результати міського турніру з шахів, присвяченого Дню Незалежності України серед інвалідів всіх інклюзій, який відбувся у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Про це повідомив головний суддя змагань Анатолій Харков. За його словами, визначили переможців у трьох категоріях. Перемогу серед спортсменів із вадами зору здобув Василь Шостацький, з вадами слуху – Олександр Юх, з порушенням опорно-рухового апарату – Олександр Сосніцький. І серед спортсменів загального захворювання перемогу здобув Дмитро Сіднов. За його словами, змагання відбулися в залі 7-ї спартакіади «Повір у себе». Всього у турнірі взяло участь 12 учасників. Це остання інформація цього випуску. Побачимось.